Кожен свідомий українець знає ті події, які відбулись рівно 100 років назад на станції Крути під Києвом. Тут представлені вояки в уніформі, різні уніформі, яка на той час використовувалась. На мене російська імператорська армія, там є хлопці в бікешах, тобто вони ототожнюють вільне козацтво, ну, такі волонтери, власне, і хлопці в черкесках. Черкески – то не дань, там не кубанці, це не козаки, на той час це була мода.